Вітаю вас, люди доброї волі. В мене є відео, яке вже можна показати. Це те, як працює Леся на самому, напевне, гарячому такому відрізочку фронта в окопах першої ланки. Подивіться, будь ласка, а я трішечки розповім, про що йде мова. Дуже класною особливостю Лесі, як виявилося в експлуатації, якщо тому можна так сказати, коли вже наші військові почали працювати з Лесею, виявилося, що дуже класно працює Леся, коли вона працює з укриття. Зі спеціально створеного укриття, з ями такої, до якої прокопан окоп. І коли Леся працює з укриття, а це можливо тому, що Леся може працювати високою, такою навісною траєкторією, і дуже класно можна побачити от на цьому відео, що дуже невеликий звук від пострілу. І Леся себе дуже не демаскує. Тобто постріл, він зменшений тим, що наш апарат працює з укриття, з ями. І от ви побачите, як ця Леся працює, і як вона працює сумісно з кулеметником. Тобто, те, що це працює Леся, це можна буде подивитися тому, що там буде кабель і акумулятор живлення. На жаль, я тоді не встиг зробити повноцінний пульт керування. Але подивіться, будь ласка, навіть просто маючи акумулятор на 12 вольт, вже Леся буде працювати. Сама простіша, в самому простішому режимі, коли вона з ручною наводкою. І оця простота цієї зброї, і те, що дуже зрозуміло, як вона працює, дуже класно її можна завжди відремонтувати, дуже просто з нею працювати. Оце дуже подобається нашим військовим. І Леся залишається найбільш улюбленою зброєю з тих, що я роблю завдяки тому, що ви допомагаєте мені. Дуже вам дякую, друзі. І ще трішечки таке маленьке оголошення. Будь ласка, приймайте участь в топ-100 блогерів України. Заходьте, голосуйте. Класним моментом є те, що можна голосувати, віддавати свої голоси одночасно різним блогерам. Але дуже погано, що деяких блогерів включили коли вже голосування розпочалося. Це я вважаю несправедливо. Треба було б зробити якийсь період, наприклад, 2 тижні там, чи місяць, скільки вони вважають це за потрібне, для того, щоб прийняти заявки і зареєструвати блогера, а потім одночасно починати голосування. На жаль, чомусь, коли реєстрували мене, відповідала оця адміністрація цього топ-100 блогерів, що ваша заявка розглядається. Дуже велика несправедливість, я вважаю, зроблена по відношенню деяких наших блогерів, причому дуже класних блогерів, дуже ще пізніше, ніж мене. До цього списку в цьому конкурсі почав брати участь Марк Такіда, Київська хунта. Тобто, блогери, ті, що були раніше зареєстровані, вже почали набирати голоси,
А потім тільки включили Марка, і тоді за нього вже пішли прийом голосів. Тому дуже прошу вас, підтримайте, будь ласка, Марка, таки да, Київська хунта. Я буду вам дуже вдячний. Приймайте участь у цьому голосуванні. Будь ласка, голосуйте, прошу вас. А тепер коротенечке відео, але я вважаю, що воно буде для вас цікаве.